Нацполіція виявила, що Росія готує фальсифікацію виборів в Україні. Про це також повідомляє американська розвідка. Відповідна робота вже ведеться з ворогом в Криму та на Донбасі. Ми цього не допустимо. Народний фронт вимагає створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради щодо розслідування фактів втручання у вибори з боку Росії та громадян України з нею пов'язаних. Ця комісія, зокрема, має розслідувати джерела фінансування пропутінських ЗМІ. Йдеться про телеканали, які називаються українськими, але неприховано працюють на капітуляцію перед Росією. Наполегливо закликаємо голів фракцій підтримати проект постанови про ТСК і нарешті надати своїх кандидатів до складу групи. Не блокуйте процес внесення постанови на розгляд Верховної Ради. Вимагаємо якнайшвидшого створення цього ТСК. До речі, телеканал «Ньюзван» подав два позови проти мене, партії «Народний фронт» та колег із БПП. Оскаржую в суді те, що його назвали кремлівським пропагандистським телеканалом. «Ньюзван» обливає брудом українських військових, заперечує факти збройної агресії проти України і формує в свідомості глядачів картинки за методичками держави-агресора. Ми доведемо в суді свою правоту. Верховна Рада ще торік, 4 жовтня, ухвалила постанову 9157 про запровадження санкцій проти кремлівських пропагандистських телепомийок. Тут рішення за президентом та головою, як головою РНБО.